Та і вас, ви на каналі Viper 150, у нас нове відео, і сьогодні у нас зібралася чудова компанія. Це я на мотоциклі Viper 200, мотоцикл Geonix Road Light 200, який вже катається з нами давно, та новий мотоцикл Shinrei X-Trail 200, який приєднався до нас цього літа. Ну і зараз ми поїдемо на нашу замечательну прямую, влаштуємо там гонку, я на Viper 200 проти мотоцикла Shinrei X-Trail 200, і подивимося, що з цього вийде. Потім ми обміняємося мотоциклом. Хазяїн мотоцикла Shinrei X-Trail 200 сяде на мотоцикл Viper 200, а я сяду на мотоцикл Shinrei X-Trail 200. І подивимося, чи дійсно Viper 200 їде, чи взагалі він не їде. Ну що ж, їдемо ми до нашої замечательної прямої, влаштуємо гонки. Ну, буде цікаво, думаю. Вечір у нас буде обіцяючий, скажімо так. Обов'язково підписуємося на канал, коментуємо дане відео, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Ну і не забуваємо підписуватись на канал Viper 150. Ребята, давайте вже 1000 підписчиків, щоб був об'єм і буде цікаво. Ну от ми знаходимося на нашій замечательній прямої. Ми стартуємо. Viper 200 проти Shinrei X-Trail 200. Подивимося, що ми зможемо тут зробити на цій прямій. Як ви бачите, Viper 200 вирвався вперед на старті. Ну, чи це йому допоможе? Нічого йому це не допомагає. Мотоцикл Shinrei X-Trail 200 виривається абсолютно без проблем вперед. І, скоріше всього, не скоріше всього, а він виграє гонку. Так, він виграє гонку, це питань немає. Робимо повторний заїзд з цим мотоциклом. Shinrei X-Trail 200 проти Viper 200. Ну, вже все і так понятно, що Viper 200 проіграє мотоциклу Shinrei X-Trail 200. Знову я вирвався вперед. Бачите, хоч і вирвався його вперед, але для Shinrei X-Trail 200 обігнати Viper 200 це взагалі немає проблем. І зараз ми обміняємося мотоциклами. Я сяду на мотоцикл Shinrei X-Trail 200, а хазяїн мотоцикла Shinrei X-Trail 200 сяде на мотоцикл Viper 200. Ну і подивимося на результат, чи дійсно Viper 200 не може їхати. І подивимося, що з цього вийде. Помінялися ми мотоциклами, хазяїн Shinrei X-Trail 200 сів на мотоцикл Viper 200, а я сів на мотоцикл Shinrei X-Trail 200. Ну і подивимося, що з цього вийде, чи зможу я виграти на мотоциклі Shinrei X-Trail 200, Viper 200 чи ні, чи я просто не вмію їздити. Ну подивимося, що з цього вийде. Робіть ставки. Не забуваємо підписуватися на канал Viper 200. Точніше, на Viper 150, перепрошую. Ну, а у нас заїзд. Viper 200 залишився позаду. Взагалі, без проблем мені обігнати Viper 200, що я вам скажу. Тому висновок такий, що Viper 200 дійсно не може їхати. Тому підписуємося на канал Viper 150, коментуємо відео, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Ну і результат ви самі бачите. Viper 200 не годен їхати. Я пересів на мотоцикл Shinrei X-Trail 200 і легко виграв гонки на мотоциклі Shinrei X-Trail 200. Тож, всім пока, з вами був Viper 150, до нових відео.